Вітаю всіх вас, друзі. Сьогодні 12 червня 25 року ми з Тетяною Михайловною, от вона поруч зі мною. Тетяна, коли чуєш твоє фамілію, ім'я, треба приветствовать нашим зрителям. І швидше закінчуй каву пиття, бо ми зараз підходимо, друзі. Вот, благодаря Вермейской громаде Найре. Держим. Вермейская громада Найре, мы раздаем хлеб пенсионерам. Вижу, кого твоя не упала. Так і буде. Не годиться. Вермейская громада Найре сегодня нас благословляет на раздачу хлеба, друзья. Лаваша, скорее всего. Ну, смотри. Так, все, выходим. Добрый день, слава Богу. Не простудились? Ні, навпаки добре. Добре, прохладно, гарно, хорошо, да? Гарно, так. Ясно. Нових людей нема? Вилучених, отмечених, перебіг, як там називається? Перебіжчики. Да, давайте добровільно признавайтесь, бо раді за вас бачити. Такими судьбами, де ви чули, хто угостив лавашом, все понятно. Хорошо, друзья, добре? Друже, а что наш друг? Просто, нет, с тобой. Тоже? Нет, ты молодой. Мы тут, если будет сивина, тогда, будь ласка. Пока сивины нема, а? Я понимаю, но у нас по семени, по возрасту, знаете, есть разные, я иногда дивлюсь, людей дивуюсь. Потому что есть разные организации, разные уставы, разные напрямки. Если кто-то открыл пекарню, да? Пекарню открыл. А я захожу, посмотрите мне, будь ласка. Это пекарня. Ну, будь ласка, пожалуйста. Ну, слушай, я пекарь. Нет, я не могу вас прийти, я журналист, я газету выпускаю. Так само, я тоже, что ты? Я благословляю, Бог поразил мое сердце пенсионерам за веком, не пенсионерам инвалидности, а пенсионерам за веком, которые седые волоса покрашены в сторону. Седые волоса, старости, возрасте, вот поклонных людей, вот таких я хочу благословить. Ну я тоже, что ты тоже, это ты не седины, ни возраста, ни вообще, что ты такой. Ну ладно, оставим это в покое, надеюсь, что мои избранные, которым Бог вложил в мое сердце, и я сегодня с вами. Благодаря пожертве нашего друга, кого? Вартана Татосяна, который благословляет нам, это верменская диаспора Найре. Так, я бачу среди цветы. Вот у нас представник от верменской громады Найре тут на месте, носит регулярно цветы, поливает, выливает, заливает. А это тоже будет цвести? Вот это зеленое что-то выросло? Да, осенью. Осенью? Да. Ну, добре. А ваши там уже цвели вот эти, классно, а ночью они хорошо пахнут. Хорошо, Вермейский громадный Найре нас благословляет свежим, с нашим лавашом. Я иду в пекарню, уже готовый, свежий беру. Девчата, чуете? Иду в пекарню, беру лаваши, чтобы довести до вас, чтобы не опоздали, чтобы... Раньше было, ну, можно сказать, мягко выражая, мерво. Бо людей нема.
вилавлюємо тих пенсіонерів, десь із дому кличе, ну приходьте, ну сусіди. А зараз, слава Богу, все на місці, ще не вистачає, так? Да. А жетони ви отримали свіжі нові купили, а жетони? О. Що не хватило? Нет, у вас не хватает, потому что по кількості нам столько, ну, бачите, ми же, армянська диаспора тоже не обмежена, ровно живе 300 тисяч людей. Мне некоторые приходят и говорят, а нам, ну, извините, возможности, давайте еще якусь организацію, хай подкрутиться, буде 80 чоловік роздавати. Добре, ми раді за те, що є такі люди, і дякуємо Богу, що Господь благословляє навіть 40 чоловік, які сьогодні коштують лаваші вірменські. Я не знаю, як ви їсте, ну, ми армяни їмо так, беремо лаваш, ну, у вас один маленький, так, ну, пополам делить, чтобы еще кому-то осталось, або 4 части. Бринзу, берем соленую бринзу, сыпаем трошки, зелень, всякого рода туда, яйца звареные, звареные, без шкарлупы, туда соль, моль, перец, и заворачиваем это все дело. И еще готовим чай, и с чаем ему. Однажды первый раз, когда я робил, они говорят, как с чаем, хлеб, яйца, мы ему. Нормально, попробуйте. Да, а кажу, солодыши, да, які солодыши? Мне сегодня помогает Татьяна Михайловна. Она, кстати, недавно приехала из Немеччины, и она для нас сейчас поет один куплет про рождественную песню. Значит, на немецком и на украинском. Stille Nacht, heilige Nacht, Sprechen Deutsch? alles schläft einsam wach, nur das treute hochheilige Paar. Golden Knabe in lockigen Haar, schlaf in himmlischer Ruhe, schlafe in himmlischer Ruhe. Тиха ніч, святая ніч, ясні звір і зірниць, дитинонька пресвята, така ніжно золота, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Danke schön. Так, дякую, молодець. Я думаю, що в дальнейшем вона вивчить ще українські пісні і для нас буде співати. Напоминаю, що акція проводить благодійний фонд «Відвага», церква «Відвага» і благодаря пожертвованию допомоги вірменській громаді Найри, керівник Вартан Татосян. Мне сегодня помогает Галина Алексеевна, мой друг, уже мы стали друзья. Я помню первый раз, как она пришла, так тик-тик-тик, здесь какой-то организации. И мы так подружились, теперь без нее я не уявляю, я где моя друзья. И Татьяна Михайловна. Вот такие у нас справи, друзья. Ну что, залишалось чуть прохладно, але хай буде лучше холодно, нежели тревога. Тому мы помолимся, подякуем Богу, попросим Божьего благословения. Хай Господь сохранит сбережет нас, Украину, что эта война проклятая, ну я не знаю, где он взялся, Господи, кто мог подумать, не знаю. Хай прекратится. Помолимся, кто як может, взываем до нашего Бога. Мужчины снимают головные уборы, что там у вас головой? Творец неба и земли, мы Тебя сердечно благодарим, дякуем Тебе, Боже, что Твоя рука над нами, Господь, что дбаешь про наших пенсионеров, Боже, про Украину, Господь, особливо Західну Україну, особливо Ровенщину, Боже, Ты нас благословляешь, Господь, Боже, сохраняешь, сберегаешь, Господь, Твоя рука над нами, слава и хвала Тебе, Боже. Я прошу Небесный Отец, благослови вірменську громаду Найри, Боже, Вартана Татосяна, працівників, Господь, за їхнє розположене серце, за цю допомогу, Господь, які вони роблять во ім'я Твоє, Боже. И ці лаваші, булочки для слави Твоей, они раздают, Господи, для наших пенсионеров, Господи. Благослови, Господь Боже. Також дякую за Тетяну Михайловну, Галину Алексеевну і кожну присутну на цьому місці. Будь з нами далі, хай ім'я Твоє буде возвеличено,
наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в тяжке випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь. Хорошо, друзі. Скажіть, будь ласка, хто був на зібранні неділю? Одна, два. Дві людини із 40 людей. Дві людини. Тому запрошую. Я вас... три. І ви ще Ну, були? я 4. 4. Это 10%. 10% мало. Тому запрошую. Галина, що не були? Русь, що не були? Короче, ладно. Я вас запрошую. Поверьте, що во благо для вас. Мені за це ніхто медалі не дасть. Нічого не, ні, я вигоду не маю. Вигоду будете мати ті, хто чує Слово Боже. Бо Слово Боже оживляє, Слово Боже підтримує дух. Ми вас не кличемо туди-сюди. Ми читаємо Слово, Біблію, яку вас некогда читати, ми там читаємо і розтолкуємо. Казав один чоловік, коли зустрів Євнуха, той питає, я не розумію, що там, роз'ясни. І цей чоловік розказує йому Писання, що до чого. Кожній речі треба роз'яснення. Тому я вас запрошую кожну неділю 20 дня. Будь ласка, приходьте, слухайте Слово Боже, хай Бог вас благословить. Добре, зараз Тетяна Михайлівна підходить до і всі отримують по одної лаваші і булочки. Ласкаво просим. Так, будь ласка, лаваш, і сразу ти заверни лаваш, булочки кидай. Да. Ну, просто вот так заверни и удобно, чтобы было. Все, на здоровье. Все, хай Бог благословит вас, друзья. Напоминаю, что... Вы уже брали чи не? Ну, як так? Но... Ну, как так? И что, вообще не осталось ни одного жетона, да? Добре. На здоровье. Алексеевна, не осталось ни одной жетона, да? Вот ты смотри. Да, жаль. Женщина, она благословляет нас, помогает, вас цветы принесла, все. Тут она занимается, и ей не хватило лаваша. Ну, что сделать? А у нас запасы тоже нема. Она заботится, она помогает, благословляет. Це написано пам'яті невинних жертв вірменського та українського народів. Хагі в українській гуртарі, а не взагалі ще такі. Оце такі. Це ручна робота, друзі. Вот это ручна робота, люди роблять, готовят, дивіться. Яка красота. Что там? На здоровье, да, хай Бог благословит. Ну, не знаю, к сожалению, нічим зараз не якщо всі роздані жетони. Але пред треба її попередити, щоб вона... А ви... Ну, а у нас запасів ми не беремо 40 штук і все. Я не знаю, може все тут на місці, чи ушли? А тут, я знаю, часом беруть і десь уходять. Думаю, що їм будемо тримати, а ми нічого не тримаємо. Що, бабушка, отримали? Доброго дня. Отримали? Спасибо. На здоров'я, хай Бог благословить. На душе легче. Ну, це вже приємно, да, хай Бог поможе. З Богом.
Так, ну что у нас получается? А где внучка? Пішла, вона плаче, що їй в руки не дають. М. Так я, мама йшла, кажу, забирай її. Їй же ж хочеться, щоб їй в руки дали. Что, лаваша? Да, щоб їй в руки дали. Ну то, А я кажу, я тобі даю. А їй хоче, щоб Ну, тетя вона дала що? їй в руки. ну то хай даст, то что ты так? Ну, ви ж не розрішаєте. Ну, почему? А если с вами идет, что я не разрешаю? Какая мне разница, кто берет? Вы же разом, мы же не ей даем, вам даем. Вы же пенсионер, не она. Так, добре, друзья, ну что, у нас приходит до закінчення. К сожалению, наша бабушка не отримала, хватило. Не, лишнего не откуда, 40 штук я беру и Туди все. до татуся, туди на автовокзал до петлю. Там у нього в упаковочках по 2 штуки, вони правильно по 15, правильно по 10. Даже... Кого не хватило? Не понял, что не хватило? Не, хватило, это булочки мои, не трогай. Все, тоже, если вы жетоны не маете, откуда вы ждали? Чудеса не бывает. Чоловік не взяв, дає. Ну, не, если нема жетонов, не ждіть просто. Так, так що, добре, друзі, дякуємо Богу. Все, нічого, все нормально, нічого. От наша бабушка теж не отримала, ну, що поделаешь. А я не беру лишних. Да, да, надо заботиться. Добре. Хорошо. Дивіться. Вперед, Ірина Олексійовна вам оставить. Ну, таке норма. Але вам спеціально за вашу труда. Вона буде регулярно оставляти, щоб проблем не було. Все, добре, друзі. Ну що, на цьому закінчуємо нашу трансляцію. Это было служение Церкви Видоги. Я буду с вами сынок Косян Церкви Видоги. Мне помогли Татьяна Михайловна и Галина Алексеевна пришла. С миром Божьим, самого наикращего. Пока-пока. Благодаря Вербенской громаде Найре, керівник Варсан Татусян. Так что, бай-бай.